Слава Христу! Хвала тобі. На початок перелазка номер 115.
imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. Niechaj będzie błogosławiony Bóg Ojciec, Jedynorodny Syn Boży, tak samo Duch Święty, одарил нас своєю милосердністю. Дорогі брати і сестри, вітаю вас усіх на Святої Мши в урочистості в неділю Найсвятейшої Троїці. Справді, як в антифоні, у співі на початок, ми вже молилися тими словами, прославляючи Святую Троїцю, Отца, Сына и Духа Святого. Эта урочистость, днешняя неделя, этот день, это час, как обновить наши отношения, как обновить нашу веру у Святую Троицу, одиного Бога у трех особых. Разом будем молиться, Бога прославлять и до Бога узносить все то, что у сердца, с чем у сердца приходим сегодня до Его. А на початку этой Świętej Mszy szczerze prosimy, poprosimy przebaczenia za nasze grzechy. Sповідаю się Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутний, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь.
Эту святую мшу ахвярую за святой памяти Уладзіміра у 4-ю гадавіну пасля яго смерці, давяраючы яго особу Божай міласэрнасці, прашу ад ласку прабачэння ўсіх грахоў і жыцця вечнага ў Божым супакоі да веку. Боже ласкавый Ойче, Ты спаслал на свет Своего Сына, Слово правды и Духа освячения, каб открыть людям Твою дивосную таямницу. Учени, как мы, вызнаючи справдную веру, спознали вечную хвалу Тройцы и отдавали пошану одиному, всемогутному Богу, Распана нашего, Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог, раз усе веки вечные. Читання книги Другозаконня. Мойсей сказав народу: «Спитайся в давніх часов, які були перед тобою, от того дня, коли Бог створив чоловіка на землі, от одного краю небес аж до другого. Ці було неколи штості такое велике, як гета, і ці було відомо штості подобне. Ці чув народ голос Божий, який говорив з огня, як ти чув, і застався живих. Або ці спробував неколи Бог повести і вибрати собі народ поміж іншого народу проз випробування, знаки і цуди, і війну, моцною рукою, знятим плячом і проз чини страшні. Проз усе тое, що зробив для вас Пан, Бог ваш, перед вашими очима в Єгипті. Тому ведай цяпер і заховуй в серці своїм, що Пан єсть Богом на небі в вишині і на землі внизе, і нема іншого. Заховуй Його постанови і Його заповіді, що я наказую тобі сьогодні, каб добре було тобі і твоїм синам після тебе, каб довгий був твой вік на землі, яку на всі дні дає тобі Пан, твой Бог. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Щасливий народ, який Пан собі вибрав. Щасливий народ, який Пан собі вибрав. Правдиве слово Пана, і всі вчинки Його верные. И Он любит справедливость и правосудие. Милостью Пана полнится земля. Щасливий народ, який Пан собі вибрав. Словом Пана створені небеси, диханням Його устном уся їхняя милость. Бо Він промовив і сталася, Він загадав і з'явилася. Щасливий народ, який Пан собі вибрав. Бо всього Пана над тими, хто
верность Твоя, Пані, нехай буде над нами. Бо ми на Тебе сподяемся. Щасливий народ, який Пан собі вибрав. Читання послання святого апостола Павла до римлянаў. Браты, усе, каго вядзе Дух Божы, гэта сыны Божыя. Бо вы не прынялі духа няволі, каб зноў баяцца, але прынялі духа ўсынаўлення, у якім мы клічам: Амба, Ойча. Гэты самы дух сведчыць духу нашаму, што мы дзеці Божыя, а калі дзеці, то і спадкаемцы. Спадкаемцы Божыя, спадкаемцы разам з Христом, калі толькі мы церпім разам з ім, каб разам з ім і уславіцца. Гэта Слова Божие. Дякуємо Пану Богу. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому, Богу, який єсть, який був і який приходить. Алілуя, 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 алілуя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Matwieja. Адзінаццаць вучняў пайшлі ў Галілею на гару, куды загадаў ім Езус. І калі яго убачылі, пакланіліся яму, але некаторыя засумняваліся. Тады Езус наблізіўся да іх і сказаў ім: «Дадзена мне усялякая улада на небе і на зямлі. Дык ідзіце і навучайце усе народы, і хресціце іх у імя Айца і Сына і Духа Святога. Вучыце іх захоўваць усё, што я загадаў вам. І вось я з вамі ва ўсе дні аж да сканчэння веку». Это слово Пана. Хвала Айцу і Сину і Духу Святому Богу, які ёсць, які быў і які прыходзіць. Дорогие браты и сестры, прикладно это был 94-95 год.
один хлопчик вяртаўся са школы, там было 6-7 гадоў, і па дарозе бачыў яго святар, монах, отец Крzysztof, і паклікаў да сябе, ідзі сюды, Володя, і задаў одно пытанне. Кажа: Володя, колькі ёсць богоў? Володя задумаўся. Звычайна так думаў адзін, але як тут святар пытаецца, то нешта можа. Ну і так у такім сваім нейкім разгубленасці кажа: 2. Тады твой отец Krzysztof кажа: не, ёсць адзін Бог. З того часу ўжо Володя ведае, што ёсць адзін Бог. Володя сёння стаіць перад вами. І сённяшняе слово, дорогие браты и сестры, которое мы почули, первое, другое читание Евангелия, оно можно было бы, так скажем, подсумовать, чи стрестить у двух головных правдах веры. Ведаем 6 головных правд веры з катехізіса. Там сапраўды две гучаць наступным чынам. Ёсць один Бог. Бог ёсць у 3 асобах. Отец, Сын, Отец, Сын Божий и Дух Святой. Бог один, але у 3 особах. В 3 особах, але один Бог. Это правда. Яна сёння з'яўляецца сапраўды этой зместам сённяшняй урачыстасці і сённяшняга Божага Слова. Ёсць один Бог, сёння нам выразна гаворыць Стары Запавет, кніга Другазаконня. Маісей кажа народу, звяртаецца да яго і гучаць гэтыя словы: «Ведай цяпер і захоўвай у сэрцы сваім, што Пан ёсць Богам на небе ў вышыні і на зямлі ўнізе, і няма іншага». Няма іншага. Ёсць адзін Бог, няма іншага акрамя Пана. Для нас гэта сёння мы прывыклі, мы гэтага вучымся, мы гэта верым. У нас это такая правда, которая есть близкая. Это долгий час, книга Другозаконня, это подеи, которые отбываются, Моисей, это совсем інший час. Это час, когда пануе культ многих богов. Это переход от многобожья до веры и культу одного Бога. Это было нечто вельми великое, что можно было поравнать с землетрусом неким, да? То есть это нечто такое было вельми феноменальное, значное. То, что пришел закон, праз Моисея Бог дает закон, и яким менавіта говорит, что есть один Бог. Это для народу, выбранного народу, счастливый народ, який Пан себе выбрал, що ми співали у псалмі. Справді, це переасенсування, переход був вельми важным. Але далее нас Святое Писание вядзе і показывае менавіта гэтага Бога, одного Бога, але одного Бога у Троицы. Святая Троица, Отец, Сын и Дух Святый. Выразно про это говорит Святый Павел, сегодня в послании до Римлянам говорит про Абба, Отец, менавіта про Духа Святого и про Сына Божьего Иисуса Христа. В самом Евангелии сегодня Иисус сам говорит: «Идите и хрестите во имя Отца, Сына и Духа Святого». Это правда, может, сегодня для нас не столько для зразумения потребная, сколько для принятия, для того, как мы, можно сказать, окунулись в эту правду. Так как океан, великий океан, мы не можем его охопить своими руками, але можем зробить нечто значно больше такое прыгажэйшае и больше приемное, значит, окунуться в этот океан, поплавать в этом океане. Что это значит? Что Святая Троица нас сегодня Бог запрашает, как мы окунулись в Святую Троицу. Это значит, как мы окунулись у жыццё Святой Троицы, у жыццё, якое является любовью этих 3 Божьих особов. Адносіны, святые адносіны любови, Отца, Сына и Духа Святого. Окунуться в эту любовь, в эту правду, это так само поглядеть на дальшее життя, на наши адносіны.
Bo Bóg zaprasza i chce, aby my budowali odnosiny i byli tym obrazem, podobieństwem Bożym, podobieństwem Świętej Trójcy. Jakie u nas odnosiny? Odnosiny z naszymi bliskimi, poczynający od семьи, zawsze one takie przygoże, zawsze one takie lekkie. Ale do tego mają mknąć i to przykład Świętej Trójcy, любові, tej doskonałej любові Ojca, Syna i Ducha Świętego nas zaprasza do tego. Naprawdę tak samo to związane z takim, można powiedzieć, poznaniem Pana Boga, z poznaniem tak samo drugiego człowieka. Pamiętam taką scenę, nie pamiętam jaki to był film, a taka scena, gdzie siedzieć na ложку maci i со своей дочкой. И та мать уже такая запрацованная, старается, соправды, как было, за что ее и дочце жить. А дочка здесь переживает то, что мама здесь, можно сказать, так далеко, что ее нема той штоденности. Мама переконывает своими словами: я же тебя люблю. И дочка задает прикладно такое питание, каже, як називається команда, за яку я граю. І мама туди świadomила собі, що не ведає, як називається та команда. Świadomила собі, що справді вона вельми мало ведає про свою дочку, чи вона цікавиться, чи вона живе. Бо та троска пробити нам, що вона дійсно забрала, ті сили, час і так далі. Розплакалася, обняли, попросила пробачення. Это вот что познавание нашего ближнего, познавание другого человека, того, как соправды любить. И то, что здесь открывают так само особисто, отношениях особливо до теперь своих батьков, своих продков, стараючись простое, как спотыкаемся, редко, когда наведывают тату, тоже стараемся, я, брат, сестра, мы стараемся здесь там запытаться про минулое, запытаться про то, як было, как познать больше своих корней, как познать больше историю своей семьи. Памятаю, як несколько годов тому назад, летом был несколько дней дома, мы поехали, что-то весной, может было, поехали у вёску Апита, это Ивлевщина, недалеко Геронен, это вёска, откуда походит мой тата. И там ранее еще в дитинстве еще говорилось Апита, там некая крыничка, некий дом, где тата народился и так далее. Этот дом уже не является нашей властностью. Але и мы тогда выбрались, я, брат, племянник наш один и тата, и поехали туда. Поехали, и тогда тата водил нас, там показывал, где у него всех дети бегали. Этот дом батьковский, который уже разваливается, на жаль. Крыничка, которая здесь там уже такая, можно сказать, трошки присыпанная, там ледва, але это вот что познавание. Того моменту я вже трошки інакше. Так само усприймаю, хожу, познаючи ту історію, тим, чим жили, як жили. Одно з опошніх питань, które ми задали таці, то це, як їх батьки називали своїх дітей. Їх називали ось ім'ями, як називали дома просто. Не так офіційно, як дома. Так само було вельми так важно почути ті ім'яни, як ось наші бабулі, дядулі зверталися до тепер наших батьків. Це ті відносини, які будуються. Вельми важливо це час, коли ми маємо справді використовувати на познавання одного, як більше і ліпше любити. Сьогодні у нас буде ось перша святая комунія, вже на наступне святої інші. І, відомо, сім'ї тепер рихтуються, ще підрихтовка, між іншим, дівчинки роблять собі віночки на голову. Пригоже поглядати в цей день першої святої комунії. В одній сім'ї сьогодні раніцею була така сцена, де ось дочка робить з мамою віночок, разом там прятують його, роблять. І ця дочка каже мамі такі слова: «Мама, у мене буде самий пригожий віночок, тому що ми робимо його разом». Тому що ми робимо його разом. Тому буде саме пригоже. Не стільки з тих квіток, а сплетені навіть з того, що ми разом його зробили, разом цей час проводили і так далі. І пригоже таке свідчення, ось тих відносинів любові, відносинів тих добрих, відносинів сімейних, батьків і дітей, в цьому випадку мами і дочки. І ми сказали, віночок – це те, що справді разом переживаем, то, что разом робим, часом то доброе, радостное, як день першей святой коммунии, а часом есть трудное и болезненное, доświadczenie переживанное разом у духу,
у духу любові. Сьогодні урочистість Святої Троїці, і ця урочистість справді нас запрошує до того, як ми окунулися у те Боже життя, не в який такий нереальний спосіб, але справді такий зв'язаний з нашим життям. Це і наша молитва, духовне життя, а це так само те наше відношення до любові наших ближніх. Це життя Боже у нас розпочалося в моменту Святого Хресту. Так як Пан Єсус сьогодні каже, ідіть і навчайте, і хрестіть в ім'я Отця, і Сина, і Духа Святого. І апостоли справді йдуть і хрестять, і ми кожен з нас охрещені у ім'я Святої Троїці, у ім'я Отця, Сина і Духа Святого. А того моменту те Боже життя, сказати, того моменту ми окунулися в те Боже життя, варто його розвивати przez usią swoje życie. Bo my pochodzimy od Świętej Trójcy, Bóg nam dał życie i chcemy i mknią się do życia wiecznego, do życia w tym jedynstwie ze Świętej Trójcy. Ale Pan Jezus сегодня, даючи tego загад, даючи мандату, даючи tę заповедь, приказання своим учням, якби йшли, навчали і хрестили, то говорить, я з вами. Я з вами. Сьогодні так само говорить нам. Я з вами. І він з нами сьогодні. Некоторые, як підкреслює евангеліст Мацпій, засумнівалися. Byli апостолів, ті, хто засумнівалися. Саме нам часами проходять якісь сумніви в нашому житті. Особливо тоді, коли тяжко, ось в тих відносинах любові тяжко. Коли тяжко, нечто ось переживаємо в житті. Niektóre zasumniewali, ale Pan Jezus dla Jego to nie przeszkoda, no все равно daje im to zadanie, idźcie i chrzcicie. Ja z wami. Same сегодня nam говорить, idźcie i żyjcie razem ze mną. Idźcie ja z wami, idźcie i lubicie, tak jak my lubimy один одного. Ja, Ojciec i Duch Święty. Сегодня, отдаючи пошану и прославление Святой Троицы, просим про эту силу, как мы могли в нашей штоденности быть, имкнуться, быть подобными, да, Святой Троице будовать такие отношения, какие есть у Святой Троицы. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была с веку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. А теперь разом вызнаем веру у одиного Бога, у трох особах. Веру у одиного Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго бачного и небачного, и у одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народного, перед усими веками, Бога от Бога, святло от святла, Бога соправдного, от Бога соправдного, народженого, а не створеного, одиносудного Отцу, праз якого усё сталося, і Он для нас, людей, і для нашого збавлення, зійшов з неба і утіловився от Духа Святого з Деви Марії і стався чоловіком, укрижований так само за нас, при Понтскім Пілаті, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сидеть праворуч Отца, и знов прийде у хвале, судить живых и померлых, и Его благодатству не будет конца. Веру у Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклоніння і хвала, який промовляв праз пророков, веру в один святий католицький апостольський костел, визнаю один крест для відпущення грехов і чекаю воскрешення померлих і життя вічного в будущем світі. Аминь. Бога одиного у Троицы, милосердного и недостивого, терпливого и щедрого на ласку, просим за всех людей на земле. Молимся за всіх християнів,
каб іх життя було правдивим адлюструванням той супольності любові, яка є у Богу. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. молимся за біскупів, каб яны содейничали ўзрастанню взаємної любові і єдності в нашому громадстві. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. молимся за презбітерів, каб Божє Слово, яке яны обвящають, відкривало людські серця на прийняття правди. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. молимся за християнів, які ще не прийняли Єзуса, каб яны дозволили Богу увойти в своє життя і самі наповнилися Його спокоєм. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. молимся за дітей і молодь, каб катехетичний год, який закінчується, принес у їх житті тривалий і добрий плон. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. молимся за нас, удільників этой святої мши, каб уділ у святих таємницях переміняв наше життя і вмацовував нас у вірі. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. Четвертую годовину после смерти молимся за святой памяти Владимира Ручан. Добрый милосердный Бог принял его владарство избавленных у неба. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Боже, единую Троицу, Ты оказываешь нам свою любовь, послухай наши молитвы и учеников, життя наше згадалося з визнаваної віри, раз Христа, Пана нашого. Амінь. Молитеся, брати і сестри, мою і вашу, як я прийняв Бог Отець Всемогутній. Нехай Пан Бог прийме оферу з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам
і всьому костюлу святому. Пане наш Боже, ми звертаємося до Тебе і покорно просим, освяти наши дары, і праз гэтую ахвяру чини нас самих для Тебе вечным даром. Праз Христа, Пана нашего. Пан з вами, І з Духом Твоїм угору серце. узносим їх до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Боже. Ты з адзінародным Тваім Сынам і Духам Святым, адзіны Бог, адзіны Пан. Не праз адзінства асобы, але праз адзінства сутнасці асобаў Тройцы. А тое, у што мы, дзякуючы Твайму адкрыццю, верым аб Тваёй славе, без адрознення вызнаем таксама аб Тваім Сыне і аб Духу Святым. Такім чынам, вызнаючы сапраўднае і вечнае боства, мы ушаноўваем тры Божыя асобы адной сутнасці і роўнай велічы. Гэтую веліч прастаўляюць усе анёлы і арханёлы, херувімы і серафімы, якія не перастаюць штодзённа паўтараць у адзін голас ускрикаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вершинах, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоє стварэнне, вопрос Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, дзейсною моцаю Духа Святого, Ты усё оживляешь и освячаешь, и неспынно збираешь народ свой, как от сходу солнца и до заходу, судав имени Твоему чистую ахвяру. Там у едности з усім костелом, у перший день тыдня, коли Иисус Христос воскрес, и спаслав на апостолов Духа Святого, раз Христа, покорно молим Тебе, Пане. Освяти моцою Духа Твоего гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целом і крывёю Сына Твоего, нашага Пана, Иисуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку Табе складаючы благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе. Гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обещаем смерть свою, Пане Иисусу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале.
wspominaючи збавчую муку Твоего Сына, а так само Його цудовне воскресіння і у небо вшестя, і чекаючи Його друга пристя, з подякою складаємо Тобі, эту живую і святую ахвяру. Узглянь, просим, на дар Твоего Костела, и прими его як ахвяру, якой Ты пожадал быть милостивым. Дозволь, как мы взмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром до Тебе, как мы смогли отрымать спадщину с выбранниками Твоими, найперв с Наисвятейшей Панной Богородицей Марией, с святым Юзефом и Еобранником, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, со святым Яном, святым Максимилианом и всеми святыми, про заступництво яких мы сподіваємося на Твою неоставную допомогу. Просим Тебе, Пане, хай вітає ахвяра нашого поєднання, принеси всьому світу супокой і збавлення. Будь ласкавим оцевать у віри і любові Костел Твой, який пілігримує на землі. Заслугой Твоїм, папам нашим Францишком, біскупам нашим Юзефом, з усіми біскупами, усім духовенством і усім народом Тобою откупленим. Будь милостивый до просьбы в этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобой. О добрый Отче, ласкаво з'єднай з собою усіх розсіяних по світі дітей Твоїх, наших померлих, братов і сестер, померлого Владимира, і всіх, хто у ласці Твоєї дійшов з этого світу, милостиво прими богатство Твое, где и мы сподіваємося быть, как разом з ними, завжди радоваться Твоей хвале, праз Христа нашего Пана, праз якого одорваєш світ всілякими добротами. Раз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усі веки вечные. Памятаючи зловенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который во небе, святися имя Твое, приди богатство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво спокой у дні наші, поможи нам у милосердності Твоєї, каб ми були завжди вольні від граху і заховані від всякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і прийстя збавця нашого, Єзуса Христа. Бог Твоего царства и мощь и хвала навеки. Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважай на грехи наши, але на віру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно з Твоєю волей, а даруй Його спокоєм єдності, ки живеш і владавиш на віки вічні. Аминь. Спокой Пане, хай завсюди буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнім знак спокою. Богу
бери на себе грехи свет. Благословленные, окликанные на вершах верну. Аминь, я не варты, как ты большое дарение, а не скажи только слово, и будь я оздоровлена душа моя. Покольки вы сыны, послал Бог у ваше серце Духа Сына Своего, який ускликає Авва, Ойча. Номер 23. Номер 30.
склоняюся. Пане наш Божа, сакрамент, які ми прийняли, і віра у одиного Бога, у святое і неподільної Троїці, нехай принесуть нам збавлення душі і тіла, раз Христа, Пана нашого. Присядьте на об'яви, хай ласка. Дорогі парафіяни, шановні гості, щиро дякую за соборну молитву, за прибирання каплиці, за сказане керування, за всіляку оказану допомогу. Саме за керування і спогане на будову костьола. Хай вас добро Бог узагородить своїм благословенням, наповняє ваше серце потребними ласками. В цьому тижні в літургії костьола означає 30-го в четвер урочистость найсвятейшего тіла і крові Христа, Божие тіло. Святая імша у нашій каплиці буде в 7 раниці, у 12 і о 19 годині. У неділю 2 червня планується проведення процесії Божого тіла у Мінську. Початок о 9 годині на Золотой Горці. В зв'язку з гэтым у нашій каплиці наступную неділю святая імша буде тільки о 19 годині. Наступную неделю только вечером, и уже не в 18, а в 19. Уже червень починається. Зверните на это, при ласка, увагу. И, конечно же, все запрошаються по можливості на Золотую Горку, 9 годині святая імша и процессия Божьего тела по городе. 31-го пятницу свято відведено Найсвятейшей Панны Марии. И первая суббота вспомин святого Юстина, мученика. До конца мая еще отбываются майовые набоженства у 18:30. Сегодня будет почта вечеровой имши в 19. Увесь месяц червень, что дня о 18 године адорация Найсвятейшего Сакраменту и червенское набоженство у 18:30 на ушановании Найсвятейшего Сердца Иисуса. В неделю набоженство будет так само у 18:30. Нагадуємо, що з 1 червня в нашій каплиці зміняється розклад набоженства на час літніх канікул. У будні дні від понеділку до суботи святая імша буде вечором о 19 годині, а в неділю у 9, 10:30, 12 і 19. Гэтым тыдні припадає першая субота месяца, день молитвы до Беззаганного Сердца Панны Марии, и первая неделя месяца молимся за живый ружанец, а интенция на май, молимся о Божьем благословении, интенция на червень, молимся о Божьем благословении и опеце Матери Божией подчас вакаций и отпуску, так само для всех летних душпастерских инициативов у нашей парафии. Інформація для тих, хто записався на пілігримку у Будство 1 червня на святкування Всесвітнього дня дитяті, організатори просять взяти з собою перекус і пиття. Виїзд буде о 8 годині тут з каплиці. Розпочалася реєстрація на першу пілігримку Мінськ-Будслов, яка відбудеться від 1 до 5 липня. Будь ласка, запрошуємо, можна записуватися. Форма реєстрації на сайті Католіка і на нашому парафіальному сайті я.бай. Усім юбілятам іменинникам надходжого тижня складаємо найлепші пожадання, здоров'я, спокою в ваших серцях, сім'ях і шматликих Божих ласк, опіки Найсвятейшей Панни Марии. На закінченні до святої мши довіримо Матері Божій опеку нашу молодь, яка здає екзамени, яка рихтується до екзаменів, школьна молодь, студенти. Просимо опеки Матері Божої до їх, а так само за всіх дітей, які в ближайші години будуть приймати перший раз святую комунію, за їх сім'ї, довіримо їх усіх опеку Найсвятейшей Панни Марії. Твоей обороне отдаемся. Святая Богородица, у наших потребах не похожай моления наши, и от всякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословленная,
О Пані наша, опікунка наша, сутішальниця наша, Ти заступниця наша, Сином Своїм нас поєднай, Сину Своєму нас заручай, Сину Своєму нас отдавай. Пан з вами. Нехай вас благословляє Бог усемогутній, Отец и Сын и Дух Святой. Идите в супокої Христа. Святий Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутністю Божою, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Амин. Найсвятейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим порятунком, святый Архангеле Михаиле, молися за нас. Номер 200.